Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я поділюся з вами простим та швидким рецептом запечених овочей з куркою. Цей рецепт є просто універсальним, адже готується просто, швидко, виходить це дуже смачно та соковито. Овочі у цій страві можна обирати на свій смак та вподобання, тому страва підійде кожному. Для рецепту нам знадобляться картопля, курячі стегенця, баклажан, кабачок, сушена аджика, морква, сіль, перець, сушений часник, сушений базилік, оливкова олія та болгарський перець. Картоплю у цій страві можна не чистити. Я беру молоду картоплю і гарно промиваю її під проточною водою і нарізаю на 4 частини. Кабачки, баклажани та моркву потрібно нарізати на довільні брусочки. Ви можете обрати ті овочі, які у вас є. Я пробувала робити цю страву лише із запеченою картоплею та морквою, разом з м'ясом та спеціями. Це також дуже і дуже смачно. Нарізані овочі поміщаємо до одного посуду і заправляємо їх олією. Я беру оливковою. Гарно все перемішуємо для того, щоб рівномірно олію розподілити. Далі додаємо м'ясо. Я обираю курячі стегенця. Так страва виходить соковитіша. І починаємо додавати свої улюблені спеції. Я беру сушений часник, базилік, а також сушену аджику. Спеції тут також можна додавати на свої смаки та вподобання. Солимо та перчимо за смаком і ще раз гарно все перемішуємо та розподіляємо всі спеції. Підготовлені овочі та м'ясо перекладаємо на змащене оливковою олією деко та гарно розподіляємо. Накриваємо деко фольгою і відправляємо у розігріту до 190 градусів духову шафу приблизно на 50 хвилин. Через 50 хвилин зніміть фольгу і запікайте ще 10-15 хвилин, поки на м'ясі не утвориться рум'яна шкірка. Тоді страва готова. Усім бажаю приємного смаку! Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, чи сподобалась вам страва. Будемо готувати разом.